Так, все можемо. В даний момент ми знаходимося на полі, де посаджена, от, як ви бачите, картошка. Це відходи, які повинні утилізуватися звірофермою. Вони вивезені просто скинути на території поля під відкритим небом, нічим не захищені. І по інформації, яка нам була надана, значить, ці відходи будуть розкидані на землю. Щоб запросити вас на мітинг за заборону виробництва хутра, я приїхав в Житомирську область, в поблизу села Стінгури, де вже працює голландська ферма. В Голландії, як відомо, з 2012 року обмежують, і до 2024 буде повністю заборонено хутрове виробництво. Тому голландець приїхав сюди і біля полів картоплі вивіз 25 камазів посліду і гною фекалій, забруднених вірусами та бактеріями, часто стійкими до антибіотиків, вивіз їх просто на наші українські поля. Як ви бачите, зараз місцевий мешканець дає коментар, як це відбулося. Місцеві мешканці все це бачать. Вони бачать, як зливаються просто у найближчі ріки, де купаються діти. Вийде скоро сюжет на центральному телебаченні щодо цього. Це необхідно зупинити. Тому запрошуємо вас 3 липня під стіни Верховної Ради на 9:30, щоб висловити свою позицію. Таке брудне і жорстоке хутрове виробництво має бути заборонено на території України, як в усіх цивілізованих країнах. До зустрічі!